Привіт, я Віталій, інструктор з тактичної підготовки патрульної поліції. А я Катро, діджейка та сучасна жінка, якій будуть корисними навички самооборони. Отже, сьогодні ми будемо вчитися захищатися. Поїхали! Поговоримо про використання газового балончика. Це один з найдієвіших та простих у використанні легальних засобів самозахисту. Про легальність. Є балончики, які можуть використовуватись для цивільного самозахисту, а є й такі, що можуть використовуватись тільки представниками правоохоронних органів. А в чому різниця? Є певна відмінність в особливостях застосування, а також у тому, що на використання балончика для цивільного захисту ви маєте повне право і їм треба користуватися. На що потрібно звертати увагу, коли обираєш балончик? Головне – це строк придатності та цілісність флакона. Перевірте, щоб балончик був не деформований і була пломба. Все інше – варіативне. Може бути різні маркування хімічного складу. Це не принципово. Вони всі дієві. А я бачила в кіно балончики, які фарбують обличчя. Це вигадка чи є такі? Не вигадка. На українському ринку вже також можна знайти такий балончик. Всередині, окрім хімічної суспензії, блакитна фарба, яку складно змити. Вона маркує обличчя зловмисника. І якщо ви одразу викличете поліцію, нам буде простіше його знайти. О, круто! Ну добре. Припустимо, ми купили балончик, кинули у сумку і все? Ми готові до нападу? Ні, це тільки початок підготовки. Важливо спробувати ним скористатися у спокійному стані та на відкритому просторі. Тому що є нюанси. Балончик треба тримати ось так, щоб пальцем випадково не закрити сопло. Прослідкуйте, щоб поруч не було ані людей, ані тварин. Собака може втратити нюх назавжди, якщо випадково потрапить під дію балончика. Руку необхідно витягнути, тримати прямо, впевнено. Обов'язково перевірте, щоб насадка, з якої відбувається викид газу, була спрямована на злочинця, а не на вас. Пломба має бути знята. Як бачите, підготовка до використання балончику займає певний час. Так, саме тому, якщо ви відчуваєте, що до вас наближається людина, або вам потрібно пройти скрізь темний провулок, дістаньте балончик одразу. Просто тримайте в кишені правою рукою, якщо ви правша, та лівою, якщо ви шульга. Бо якщо станеться напад, часу підготуватися не буде. Зрозуміло. А що потрібно враховувати під час нападу? Отже, балончик у вас в руці. Вже розташований правильно, соплом від нас. Одну руку ми виставляємо в якості захисту, тому що це відвертає увагу нападника. Іншою рукою використовуємо балончик. Бажано прицільно в обличчя. Але якщо хаотично у напрямку супротивника, це теж спрацює. А на якій відстані я маю тримати балончик? Газ точно діє на відстані 1.5 метри. Треба також враховувати напрямок вітру. Якщо у нас зима і мінусова температура, потрібно підійти ще ближче. А як мені використовувати балончик так, щоб самі це все не вдихнути? Газ досить важкий, і він зависає у повітрі хмаринкою. Важливо зробити декілька викидів у напрямку зловмисника та одразу відійти. Контратака в такому випадку не обов'язково. Якщо ви бачите, що людина накрила руками обличчя, три очі та кричить від болю, газ подіяв. У вас є час, аби встигнути добігти до найближчого місця, де можна попросити захисту та викликати поліцію. Поважайте себе та інших. Підписуйтесь на сторінку в Instagram. Бийся як дівчина. До нових зустрічей!